Ми багато вже зробили, але нам треба міняти підходи до навчання взагалі офіцерів. Тому що від офіцера залежить, скільки і як буде виконувати завдання солдат на полі бою. Наскільки він буде спроможний виконати задачу і наскільки він збереже при цьому, виконуючи бойові завдання, своє здоров'я і своє життя. Тому я сьогодні прибув для того, щоб визначити завдання Житомирському військовому інституту, який, на мою думку, є непоганим вузом, але ресурс, матбаза і можливості використовуються тільки на 30%. Тут завдання всіх без виключення, і Міністерства оборони, Генерального штабу, і нового начальника інституту, для того, щоб ми розширили можливість підготовки кваліфікованих офіцерів для Збройних сил України. Тим більше, що напрямок, по яким готуються фахівці в тому інституту, дуже і дуже сьогодні потрібен Україні. Я переконаний, що новий начальник інституту докладе всі зусилля для того, щоб це завдання виконати. Тим більше, що він досвідчена людина, у нього є досвід і бойових дій, і практично досвід виконання бойових завдань, прохоження служби у військах.